Цьому портрету близько 300 століть. На ньому геніальний німецький композитор Йоганн Себастьян Бах. Майже все своє життя Йоганн Себастьян Бах працював церковним органістом і писав духовну музику. Проте є в нього й інші твори, наприклад, прелюдії. З однієї з них трапилось цікаве перетворення з інструментального твору на вокальний. Ця прелюдія є першою у великому циклі і названа за першою нотою звукоряду – прелюдія до мажор. Ніжна світла музика ніби огортає теплом і спокоєм. Таке благодатне звучання навіяло французькому композитору Шарлю Гуно святий образ Діви Марії. І музикант додав до прелюдії вокальну мелодію на текст молитви до Богоматері. Так майже через 150 років після написання прелюдія перетворилася на духовний твір «Аве Марія». Авторів у цього твору два – Йоганн Себастьян Бах і Шарль Гуно. Святий образ Діви Марії відображено у різних мистецтвах – літературному, образотворчому, музичному. Музику, присвячену Богоматері, писали француз Шарль Гуно, італієць Джуліо Качині, росіянин Сергій Рахманінов, австрієць Франц Шуберт. Послухайте твір «Аве Марія», визнач, як змінилося звучання прелюдії Йоганна Себастьяна Баха. Розглянь репродукції ікон Божої Матері. Порівняй живописний і музичний образи Діви Марії. Які думки та почуття викликали в тебе ці духовні твори? Духовна музика, вокальні або вокально-інструментальні твори на тексти релігійного змісту, які виконуються під час богослужіння.